Черкаські нардепи відзначилися під час бійки в парламенті, пише газета «Вечірні Черкаси». Сором чи таке геройство? На минулому тижні депутати парламенту, представники партії регіонів та депутати від БЮТ «Батьківщини» і НУНЦ побилися через мовне питання. Відзначилися і нардепи з Черкащини, зокрема Павло Костенко, Анатолій Семенога та уманчанин Петро Цюрко, який, нагадаємо, проявив себе в побоїщі у Верховній Раді у грудні 2010 року. Як повідомив черкащанин Ігор Яресько, мовне питання особливо об'єднало опозиціонерів. Цікаво, що Вадим Колісніченко теж уродженець Черкащини і автором скандального законопроекту про основи державної мовної політики, який фактично впроваджує другу державну мову у низці регіонів. Обережно! На вулиці міліціонери розбишаки, застерігає газета «Черкаський край». Черкаські міліціонери взяли собі моду розважатися, б'ючи перехожих, стверджує журналіст. Із несподіваним виявом міліцейської агресії днями зіткнувся житель Черкас Сергій Яровенко, який після цього потрапив до лікарні. Чоловік пішов увечері по хліб. Біля сусіднього будинку на нього мовчки напав з кулаками працівник міліції у чорній формі. Згодом до нього приєднався колега. Ледь живого хлопця врятували перехожі. На Сергія наділи кайдани та повезли у райвідділок встановлювати особу, а потім відпустили. Хлопець потрапив до лікарні з численними травмами. Згодом з'ясувалося, що нападниками були працівники Придніпровського РВ ОМВС. Подробиці конфлікту читайте у газеті. За даними страхових компаній департаменту ДАІ, на дорогах держави знову активізувалися шахраї. Спосіб підзаробити старий. Вони влаштовують аварію і вимагають у жертви гроші. Експерти стверджують, аби не розплачуватися за ДТП, яке ви не влаштовували, негайно телефонуйте у міліцію і страхову компанію, тому що такі види шахрайства караються конкретними строками тюремного ув'язнення або великими штрафами. І навіть якщо підстава виконана красиво, то у кожній солідній страховій компанії є досвідчені експерти, які можуть виявити шахрайство. Культурою Росії опікуватиметься уродженець Сміли, про це повідомляє Молодь Черкащини. Новим міністром культури в російському уряді 21 травня призначено нашого земляка, уродженця Сміли, 41-річного Володимира Мединського. Володимир Ростиславович – знаний російський громадський політичний діяч, піарник політичної партії «Єдина Росія», письменник, журналіст, доктор політичних та історичних наук, професор. Як пишуть російські журналісти, на новій посаді уродженцю Сміли доведеться налагодити роботу з фондом підтримки кінематографа.